Окремо варто повідомити про ситуацію, яка склалася в Кам'янець-Подільському НВК номер 14, і яка викликала чималий суспільний резонанс, в тому числі на сесії міської ради. Нагадаємо, що 19 травня начальник управління освіти та науки Кам'янець-Подільської міської ради отримав догану від міського голови. Офіційно – за зрив навчального процесу. Сергій Мельник, який водночас є депутатом міської ради, вважає, що дисциплінарне покарання є політично мотивованим і буде оскаржувати це розпорядження Михайла Посідко в суді. Підтримали свого колегу не лише депутати міської ради, але й освітянська громада міста, директори шкіл та педагоги навчальних закладів міста. Вони підготували колективне звернення до міського голови, в якому висловили думку про те, що догана Сергію Мельнику не заслужена, і просили розібратися в цьому питанні. На цьому моменті ми дозволимо собі призупинити нашу розповідь і зробити попередній висновок. Сергій Мельник не погоджується з доганою і буде її оскаржувати в суді. Окрім цього, він отримав підтримку і депутатів, і освітянської громади Кам'янця-Подільського. На цьому обговорення питання фактично було вичерпане. І ось тут головний момент. Далі на сесії міської ради відбувається зміщення акценту. Демонструємо момент, що, на нашу думку, сигналізує про це. Освітня галузь у нас надзвичайно потужна і надзвичайно сильна і має великі здобутки, великі напрацювання, і ті зусилля, які ми робимо для наших діток, для забезпечення чудових умов, для їхнього навчання і виховання, я думаю, що не залишаються непоміченими для жодного нашого містянина Кам'янця-Подільського. І дуже важко на сьогоднішній день працювати в умовах, коли ми не знаємо, що нас чекає, коли ми щодня очікуємо якихось новин, які можуть стати для нас не зовсім приємними. На підтримку Сергія Васильовича виступили всі, весь керівний склад освітній. Я думаю, що якби до цього долучилися і педагоги, і батьки, то ви почули б надзвичайно сильний посил, що такі кроки не сприяють ніяким гарним творчим здобуткам і не допоможуть нам гарно працювати. Нам потрібно конструктивно, злагоджено налагодити роботу і працювати в позитивному руслі. Понятовський, мікрофон включіть. Я слухаю ці гучні гасла сьогодні. Ви знаєте, як депутати в нас захищають пана Мельника. Я ще раз говорю, я не даю оцінки, власне, що відбулося. Підписалися директори і все решта. А чому ви не говорите про те, що вчора відбулося ще подія? Чому ви не говорите про те, що дитині в школі, маленькій дитині, над дитиною фактично знущалися? Їй запхали до рота папір, заставили дитину прожувати, дитину рвало, дитину рученятами заставили збирати. Це про яку там якість освіти ви говорите? Ставимо паузу. Дійсно, в Кам'янець-Подільській НВК номер 14 стався випадок непедагогічної поведінки вчителя по відношенню до учня. В момент, коли депутат Олеся Понятовська почала свою промову, вже відомо, що у зв'язку з цією подією триває службове розслідування з залученням правоохоронців. Тобто це все відомо. Проте депутату, на наш погляд, це не заважає робити доволі гучні заяви. Продовжуємо далі. Це який там директор школи підписався? Я вам скажу, що якість освіти в гімназії в 14-й, я зараз про це, була тоді, коли директором цієї гімназії був покійний пан Юровський. Коли Каушанська Бела Ліповна викладала, коли Тамара Олександрівна викладала, коли викладала Барбарук Леоніда Йосипівна. В оце викладачі, які давали дітям знання. В житті не було такої ганьби, в житті не було таких знущань над дітками, які має місце бути зараз. Мені абсолютно все одно, що нам закидають в свободі. Ви такі, ви сякі. З одного боку ми говоримо про дітей,
А з другого боку, ми говоримо про уявні досягнення. Послухайте, це зараз підстава, оце про що я говорю, коли приходять мами не тільки цієї дитини, а батьки, яким дітки розказали вдома, що відбувається. Отже, за цю ганьбу треба проводити офіційне і відкрите службове розслідування, щоб батьки знали, хто учасник цих подій, і давати другу догану. Дійсно, те, що відбувалося в навчальному закладі, потребує детального розслідування та встановлення всіх обставин події. Поряд із цим, гучні заяви на сесії мають і свої гучні наслідки. П'ятниця, 21 травня. Завершення робочого дня. Під міською радою педагоги Кам'янець-Подільської НВК номер 14. Замість того, щоб відпочивати після важкого трудового тижня, вони хочуть почути вибачення від депутата міської ради Олесі Понятовської за сказані на адресу навчального закладу образливі слова. Педагоги не розходяться і очікують повернення ініціативної групи. І водночас сподіваються, що, можливо, до них вийдуть представники влади. Ми прийшли зустрітися з пані Понятовською і з нашим мером. А з приводу чого? Ну, з приводу того, що вони вважають, що Кам'янець-Подільська гімназія, Кам'янець-Подільський НВК номер 14, негідні вчителі всі, негідні високого звання, вчитель України. Це зараз туди пішла ініціативна група? Ми подали офіційну заяву. Офіційну заяву. Нас принизили. Сказали, що це зараз у нас не школа. Як зараз працювати взагалі? От ми, діти наші, це все, батьки. Десятки призерів. Просто не вкладається в голову, як можна. Людина, яка вчилась в нашій школі, більшість яких ми вчили, дали освіту, а зараз говорити з трибуни. Хто дав їм право таку оцінку давати? Тим більше йде розслідування. Не встановлений факт, що вчитель щось порушила. Далі, якщо вже не дай Бог і вчитель порушила, вона не порушила настільки трудову дисципліну, щоб в результаті цього нас всіх настільки принизити, включаючи цього вчителя. У нас вийшло вже так. Сонце не світить, мель не квине. Дощ не йде, кири квине. Сонце засвітило, всі вчителі погані. Все. Якщо вчителі погані, значить діти наші не... Наші власні діти навчаються в цій школі, наші внуки навчаються. І це що, як мені сьогодні дивитися в очі своєму внукові, який може сказати, що от школа, у нас така школа, що нема вчителів в нашій школі. Всі погані. Нам, що нам оцінку всім через одну. Загалом одну оцінку всім. Зараз ви чекаєте, поки вийде ініціативна група і повідомить, що це... Ми би хотіли, якби ви посприяли, щоб до нас досвідчили. Є ж люди, які керують освітою в нашому місті. Ви можете посприяти і так же? Не можете? Ну, ми вдячні вам за те, що хоча б ви... Підійшли до нас. Дав оцінку нашій роботі, не про намір. Дякую вам. Ініціативна група, яка повернулася після розмови з міським головою, повідомила, що слова, сказані депутатам про Кам'янець-Подільську НВК номер 14, це не образа. Нас переконували в тому, що ніхто нас не ображав. А що ці всі слова? Зовсім не образа. Як це не образа? Це просто власна думка депутата, який має на це право. А він мав право викласти це? Власна думка депутата дозволена по закону. Ага. Депутат не несе відповідальності за свої слова, сказані на сесії міській. Ну, сказали, що ми не в тому контексті зробили. А для кого? Весь колектив? Весь колектив? Право викладати у сіті. Соцмережі, де діти наші будуть, щоб нас скували далі. Це некоректна оцінка всього навчального закладу. Так не може бути. Навіть якщо це її власна думка, це дуже некоректна думка. Нашому колективу. Педагоги вирішили очікувати офіційної відповіді від влади і продовжувати працювати. Але якщо відверто, на наш погляд, ситуація, яку сьогодні можна було спостерігати під стінами міської ради, сигналізує про реальну загрозу, в якій опинилося місто. Раніше представники молоді, які планували проведення форуму,
відмовились від цієї ідеї через приниження та звинувачення зі сторони окремих депутатів. Депутати по моєму звіту чомусь почали необґрунтовано звинувачувати мене. Зараз, у зв'язку з тим, що ми розуміємо, що з цією владою немає бажання і можливості співпрацювати, оскільки влада діюча не хоче чути молодь міста, не хоче підтримувати ідеї, а натомість просто звинувачує і насправді вставляє палки в колеса. Я хочу поставити серед членів організаційного комітету питання про саморозпуск організаційного комітету. А ще варто пригадати, як громадяни міста були змушені принижуватись на сесії через те, що міський голова заветував їхні питання. Я прошу всіх вас, звертаючи увагу на те, що бути чи... Люди, що це за жарт відбувається? Ви є моєю розумію? Скажіть мені, будь ласка. Ви що, ви на цій сесії назвали це питання? Ви є? Привели? Тепер, на жаль, настала черга вчителів, які вважають заяви, що звучали на сесії, образливими і вимагають вибачення. І наостанок, відзначимо давно перевірену історією схеми. Один раз випадковість, два – збіг, три – закономірність. Висновки, ми сподіваємось, шановні читачі, ви зробите самостійно.